Найпроблемніша ділянка наша – це Тещин-Язик на автомобільній дорозі Н03, яка цілодобово чергується і якій приділяється особлива увага дорожніми службами області. Та ж сама техніка, просто там такий рельєф, круті спуски і ці підйоми, але так як після капітального ремонту нам проїзна частина стала вдвічі ширшою, то вже цього року аж таких проблем поки що немає. Насамперед, це ми говоримо і керівництво, і всі по всіх службах звертаємося до водіїв, особливо вантажівок, що хоча б не рухалися на цих літніх та ще й зношених шинах. Учора о 19-й годині ми приступили до посипання магістральних доріг, падав сніг, і для того, щоб дороги не заїздились і не були на ранок слизькі, ми їх практично всю ніч посипали в деяких місцях двічі-тричі. З середини ночі почали вже оту кашу розбиту згортати, і, в принципі, ця робота продовжувалася практично до цієї пори, до обіду. По управляючих компаніях колишніх ЖЕК з 5-ї години ранку вийшла в роботу техніка безпосередньо, яка розгортала двори, і постійно до цієї пори працюють двірники, які прочищають пішохідні доріжки, відчищали сніг від самих входів. Загалом задіяно було 32 одиниці посипально-розчищуючої техніки.